Позитивний тест на ковід минулої доби отримали 30 жителів Одеської області, 13 одеситів та 17 жителів районів регіону. Зафіксовано 2 нових випадки інфікування серед дітей. В інфекційній лікарні перебувають 49 пацієнтів, 24 у важкому стані. Двоє підімкнені до апаратів ШВЛ. В опорних лікарнях Одеси вільними залишаються 359 ковідних ліжок з 2244 наявних. За добу смертей від ускладнень немає, натомість 30 жителів регіону одужали. В Одесі продовжують хворіти 589 людей.